громадському радіо. Я би дуже великої уваги не приділяв висловленням О'Брайена, тому що це такий загальний принцип, який, напевно, зараз не стосується України, найближчі роки не буде стосуватися, бо Україна потребує допомогу. Україна є стратегічним партнером США в плані відстоювання проти російської агресії. Треба не забувати, що Конгрес ще в 2014 році, після незаконної анексії Криму Росією, прийняв закон про підтримку свободи в Україні. І саме внаслідок цього закону, якого підтримали повністю фактично і Республіканська партія, і Демократична партія в Конгресі США, це Україна отримує військову допомогу. Це був такий, ну скажімо, переломний момент. І це скоро не закінчиться, бо російська агресія триває, Америка має ці гроші, вони не такі великі. Ми не входимо в першу десятку, наприклад, країн, які отримують військову допомогу від США. Тому я би великої уваги не приділяв цьому. Турборак на громадському радіо. Нам багато чого необхідно. Ми були б дуже, мабуть, задоволені, якби отримали ударні і розвідувальні безпілотники сучасні в Сполучених Штатах, також системи радіоелектронної боротьби, бо росіяни активно в цьому просунулись і використовують проти наших військовослужбовців на лінії фронту. Також, звичайно, мова йде про протиартилерійські радари, які вже надавали Сполучені Штати, які дуже добре себе зарекомендували, виявляють позиції артилерії противника, що, звичайно, дає можливість зберігати життя наших військових. Також нам би були корисні в отриманні, якщо ми говоримо, і новітнє озброєння, яке є в Сполучених Штатах, звичайно, крім систем протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» і інші. Тобто є над чим працювати, величезні аспекти і величезні пласти, які хотілося б зрушити. Але в кінцевому випадку весь запит на озброєння, на ту зброю, яку потребує, в рамках 50 мільйонів, які виділяються конкретно під летальну зброю, формує Генеральний штаб Збройних сил України, який це погоджує з американською стороною. От в рамках того, що вони можуть взяти за 50 мільйонів, починають вже вести дискусії, що найбільше потрібно і в які строки має надійти.